Вітаємо вас, шановні друзі, в ефірі програма «Це вас хвилює» в студії Нелі Толмач. І традиційно о цій порі ми піднімаємо освітянські питання. Сьогодні, зокрема, зупинимось і поговоримо про підсумки вступної кампанії 2015 року до профтехучилищ та вищих навчальних закладів області. А допоможе нам сьогодні головний спеціаліст відділу координації діяльності вищої та професійно-технічної освіти Департаменту освіти, науки та молоді Миколаївської облдержадміністрації Євгенія Коба. Євгенія Олександрівна, доброго дня, вітаю вас. Доброго дня, вітаю всіх. Давайте розпочнемо, так би мовити, з самого початку. Закінчилася, майже вже закінчилася вступна кампанія. І наскільки вона була успішною, кампанія 2015 року? Вступна кампанія 2015 року тривала з 10 липня по 2 серпня. Вона... Ми вважаємо, у області пройшла успішно, ніяких зауважень не було, всі вищі навчальні заклади приймали вступників до своїх лав. І ми думаємо, що відповідно до усіх строків прийому заяв і документів, конкурсного відбору, зарахування на навчання, умов прийому на навчання до вищих навчальних закладів України в 2015 році, все було виконано. В принципі, ще не завершено остаточно, так? Ще тривають останні, так би мовити, підрахунки. Підрахунки, і ще зараховуються на заочну форму навчання. Ну, ми сподіваємося, все... Все, основна частина вже виконана. Частина виконана, угу. Да, і все добре. Так, ясно. А яким чином в області забезпечувалась відкритість та прозорість вступної кампанії у вищих і професійно-технічних навчальних закладах? Тому що, в принципі, це найголовніше питання і особливо відстежується тими абітурієнтами, які заявлять про себе вже 16-го року. Наскільки все дійсно по своїх місцях було розкладено? Вступна кампанія цього року пройшла дуже прозоро. Наказ Департамент освіти, науки та молоді облдержадміністрації згідно з наказом від 25.06 цього року номер 533 про створення регіонального оперативного штабу вступна кампанія 2015 року вибрав серед студентів вищих навчальних закладів регіональний оперативний штаб. Було проведено при департаменті 4 засідання цього штабу і визначені основні напрямки, за якими проводилася перевірка виконання усіх необхідних напрямків вступної кампанії у навчальних закладах. Було здійснено понад 50 перевірок нашими членами оперативного регіонального штабу у доприймальних відбіркових комісій вищих та професійно-технічних навчальних закладів. Представники регіонального оперативного штабу перевіряли наявність у приймальних комісій навчальних закладів належних документів на стендах, тобто це копії ліцензій, копії свідоцтв про атестацію, акредитацію навчальних закладів, правил прийому до вищих навчальних закладів та професійно-технічних навчальних закладів. А потім, щоб обов'язково була інформація з приводу номерів телефонів гарячих ліній Міністерства освіти України, Департаменту освіти, науки та молоді Миколаївської держадміністрації, облдержадміністрації, щоб були усюди були вказники, де знаходиться приймальна комісія, щоб кожен, хто вперше завітав до навчального закладу, орієнтувався одразу ж. Ясно. А ось практика регіональних оперативних штабів, це вперше ось вона застосовується, чи взагалі чи це останнім часом постійно працює? Це останнім часом і в минулому, і в попередньому роках. 5 років вже існує цей регіональний оперативний штаб.
Це була ініціатива департаменту освіти, в принципі, так. Освітяни ініціювали, чи це йде зворотньо від студентської братії? Ні, це ініціатива департаменту освіти з приводу створення такого оперативного штабу, щоб студенти безпосередньо, їм знайома ця, ну вони самі попередні роки вступали до навчальних закладів, їм знайомі, які проблеми у них виникали під час вступу. Вони на засіданнях регіонального штабу обмінювалися думками, там якимись надавали пропозиції щодо роботи приймальних комісій. Наскільки дорослі активно там працюють у цих штабах, тому що ви говорите про студентську братію, то зрозуміло, що студенти, вони, знаєте, як лакмусовий папірець, вони прозорі, і це дуже важливо, саме молодь має заводити певні напрямки. Між тим, наскільки дорослі підтримують ось ці рухи, наскільки активно беруть участь дорослі викладачі, наприклад, вишів у такого роду штабах? Приймають участь у і координують діяльність цих штабів працівники департаменту освіти, а також працівники навчальних закладів. Ми робимо, як коли робимо перевірки роботи приймальної комісії у навчальному закладі, ми обов'язково спілкуємося з головним секретарем приймальної комісії. Він надає, ми надаємо йому пропозиції, він, ну, як в зворотньому напрямку працює із спеціалістами департаменту і зі студентами. Це дуже добре, коли відстежується в такому єдиному колі, і дорослі мають свої зауваження, і студентська братія, які, ви правильно сказали, пройшли ці всі основні етапи вступу, і вони добряче знаються на усіх нюансах. І, в принципі, від їх позиції, такої незалежної, прозорої позиції, залежить і питання корупції у тому числі, наскільки все це правильно буде налаштовано і не упереджено, перш за все. Які спеціальності цього року користувалися найбільшою популярністю у вступників? За аналізом результатів вступної кампанії 2015 року, ми виявили, що найбільш популярними серед молоді при вступі у вищі навчальні заклади є товарознавство та комерційна діяльність, лікувальна справа, правознавство, бухгалтерський облік – це що стосується вищих навчальних закладів першого другого рівня акредитації. А що стосується вищих навчальних закладів третього-четвертого рівнів акредитації, то тут більшим попитом користувалися такі спеціальності, як облік і аудит, фінанси і кредит, агрономія, менеджмент організацій і адміністрування, теж правознавство, філологія, по-перше, іноземна філологія, переклад та комп'ютерні науки. Найменший конкурс у вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації нашої області був на спеціальності прикладне мистецтво, експлуатація засобів механізації, декоративно-прикладне мистецтво, землевпорядкування. А найбільший конкурс був у ВНЗ 3-4 рівнів акредитації області на спеціальності облік-аудит, фінанси і кредит, правознавство, філологія, переклад і комп'ютерні науки. Бачите, мистецькі напрямки поки що в нас не в популярності. Можливо, це є результатом того, що відбувається сьогодні в Україні, як ви вважаєте? Ну, творчі професії, вони менш затребувані, тому що, по-перше, це фінансова складова цього питання. Тому що творчі особистості, вони якось менше заробляють у наш складний час. Затребувані і більше отримують більше коштів за роботу, комп'ютерщики.
економісти, бачите, такого більш бухгалтерського напрямку. Зрозуміло, але хочеться сподіватися, що прийдуть часи, коли все ж таки мистецтво буде процвітати на Україні і коли дійсно будуть підтримуватися органами влади, у тому числі професії такого мистецького напрямку, тому що культура, вона стоїть перш за все, так? Як би там не було, наша культура, вона це наша ментальність, це те, чим люди живуть, і те, як вони бачать своє майбутнє. Але ось переходячи від питань нашого сьогодення, хочеться поставити наступне запитання. Яким чином держава підтримує учасників антитерористичної операції та демобілізованих для здобуття ними професійно-технічної та вищої освіти? В цьому році це дуже важливе питання, і воно порушувалося багато раз, і до департаменту зверталося дуже багато військових, які і зараз ще перебувають у зоні АТО та хотіли б навчатися у вишах, здобувати освіту. Да, але ось не могли здавати ЗНО у зв'язку з тим, що ще перебували у зоні АТО. Тому цього року департамент направляв листи до міністерства з проханням вирішити це питання. Я вважаю, не тільки Миколаївська область це питання дуже турбує, а і інші області. І ось 14 травня 2015 року президент України прийняв закон про внесення змін до деяких законів України щодо державної підтримки учасників бойових дій та їхніх дітей, один з батьків яких загинув у районі проведення АТО, бойових дій чи збройних конфліктів. Цей закон передбачає посилення державних гарантій здобуття освіти учасниками бойових дій, які захищали суверенітет і цілісність України, а також їх дітей, надання таким категоріям громадян України державної підтримки з метою здобуття професійно-технічної та вищої освіти у вигляді державної цільової допомоги, повної або часткової оплати за здобуття освіти. Це вони будуть становити пільгову категорію, так? Да, вони будуть вважатися пільговими, але з приводу фінансування цього питання це все вирішується згідно з постановою Кабінету міністрів, з рішенням Кабінету міністрів. І зараз практика така, що кожен учасник бойових дій повинен писати заяву до вищого навчального закладу, а вищий навчальний заклад клопоче до Міністерства освіти і науки з приводу призначення пільг цій категорії осіб. Тобто розглядається кожне питання індивідуально, окремо, да. І тут мається на увазі не лише учасники, а ще й їх діти, так? Да. Тому це заздалегідь мають люди зібрати певні довідки, і десь, наприклад, у квітні, так, вже подавати документи для того, щоб все вирішилось, чи раніше? Ну, зараз, в цьому році, це питання вирішується дуже повільно. Повільно, да, тому що не вироблені ще механізми. Ось цей закон України ще не опробовано, да, в сирому вигляді. Але ми сподіваємося, що наступного року все владнається, ну і ці особи вже будуть знати, що вони мають на що вони мають право, по суті, справи. Отже, шановні друзі, зверніть увагу, якщо у вас є ось така ситуація, хтось задіяний у зоні АТО, у вас є діти, які вступають до вишів у 2016 році, ви маєте пільги. Це вже є рішення президента, є законодавчий такий проєкт, і ви маєте право. Але всі нюанси ви маєте попередньо
дізнатися про ці нюанси і вже знати, по суті справи, що ви маєте робити. Але це все дійсно заздалегідь варто зробити. Да. І все вирішується особово. Особисто в індивідуальному порядку. Да. Ну, цього року ось у нас департамент звернулися такі військові учасники АТО, ми вирішували питання. По-перше, військові в цьому році вступили без випробувань зовнішнього ЗНО, незалежного так. оцінювання. І зараз зараховуються військові на заочну форму навчання учасники АТО. Ось, наприклад, Національний університет кораблебудування вже будуть зараховані на заочну форму 5 осіб учасників АТО. До Миколаївського національного аграрного університету 13 осіб таких. Тобто процес йде, да, і людям допомагають у вирішенні їх питань. Хочеться, щоб пощастило дійсно тим хлопцям, щоб вони після того аду, в якому побували, щоб вони дійсно, знаєте, переключилися на мирне життя і на добру таку життєстверджуючу професію, яка, знаєте, спрямована у майбутнє, тому що аграрії – це майбутнє України, кораблебудівники – це майбутнє України, і хочеться вірити, що так воно і буде. Сьогодні ми переживаємо таку низку проблем, але сьогодні формується майбутнє нашої держави, і якщо воїни АТО, які пройшли оці перипетії, вони добре знають, у чому сенс життя, і вони здобувають такі життєстверджуючі професії, є майбутнє в нашої держави, правда? Да, абсолютно. Так, абсолютно. Але ми повертаємося все ж таки до підсумків вступної кампанії 2015 року. Які основні проблеми були під час проведення? Нам на гарячу лінію до департаменту і на урядову гарячу лінію зверталося дуже багато абітурієнтів, батьків абітурієнтів з приводу проблем у з приводу проблем щодо зарахування учнів і студентів за єдиною базою. Угу. ЗНО мається на увазі, так? Ні, це єдина державна база освіти. Тобто, поясніть, так, що це мається на увазі. Да, тобто учні, у нас були багато звернень, ось, наприклад, наведу приклад, учні, які закінчили професійно-технічні навчальні заклади, але за новими стандартами у оформлення документів за єдиною базою, коли їх повинні відрахувати за цією базою і зарахувати на навчання у вищий навчальний mm-hmm. заклад. У зв'язку з тим, що були нові оці стандарти mm-hmm. да, професійно-технічні навчальні заклади не змогли, там терміни були дуже обмежені. Тому вони не змогли дуже швидко зорієнтуватися і належним чином швидко відрахувати студентів і видати їм дипломи. Тому там з дипломами були проблеми, затримки, що видали через деякий час пізніше. Тому міністерство було вирішено, знайдено вихід, і міністерство дозволило вступати, подавати заяви і документи без оригіналів дипломів бакалаврів, магістрів та додатків до цих документів за умови подання оригіналів документів до моменту виконання зазначеними категоріями абітурієнтів вимог до на зарахування. Тобто це полегшило ситуацію, тобто учні могли подати заяву, але дипломи
піднести пізніше, до навчального закладу. Ви бачите, дуже добре, що обладналося все, і, в принципі, такі маленькі перипетії, вони не вплинули на головне питання, питання вступу, і діти вступили так, як хотілося. Так, через департамент дуже багато було звернень, ми намагалися в особистому, в індивідуальному режимі вирішувати все, владнати по кожній дитині, дзвонити до учбових закладів навчальних, вирішувати питання вступу, щоб жодна дитина не постраждала від цих, да, ну, від цих технічних, бюрократичних. Да, технічних негараздів. Ну, нові ведення завжди викликають дуже багато питань, і як, коли вже це наработано роками, то це легше. А коли це тільки за декілька, за місяць буквально, все змінюється, тобто важко було зорієнтуватися. Система освіти зараз, вона потребує змін, і ми чекаємо цих змін, і ми хочемо сподіватися, що наші діти будуть навчатися вже у нових формах, так, і нових обставинах, але зламний оцей період, він завжди, знаєте, такий складний. І, на превеликий жаль, можливо, хтось і потрапив у ці маленькі перепетії, але все добре, що добре закінчиться, так? Наш ефір не закінчується. Хочеться поговорити про те, що сьогодні робити тим, які вступникам, які не встигли подати документи або не були зараховані на бюджет. Чи мають вони ще можливість стати студентами вишів? З приводу осіб, які не встигли подати документи або не були зараховані до бюджету, ми необхідно уточнювати інформацію у безпосередньо у тому навчальному вищому навчальному закладі, куди абітурієнт прагнув вступити, і подати документи, ще встигнути на заочну форму навчання, тому що у деяких навчальних закладах ще триває вступна кампанія, вступ на заочну форму, прийом документу. Або спробувати вступити, підготуватися вступити на наступний навчальний рік, але знати, що наступного року треба буде здавати ЗНО знову, тому що термін придатності ЗНО всього один рік. Тобто треба готуватися вже заздалегідь. Якщо говорити про загальні тенденції, ось до якого часу можна подавати заяви та документи щодо вступу до професійно-технічного навчального закладу? Тому що ви бачите, що у деяких воно триває довго, у деяких закладах обмежений час і він такий скорочений. В принципі, які? Ну, у кожного навчального закладу професійно-технічного різні терміни, як ви кажете, проходження конкурсних випробувань і подачі документів. Тому цю інформацію краще уточнювати у конкретному закладі навчальному. Ну, зазвичай це до 28 серпня. Прийом, здійснюється прийом документів до професійно-технічних навчальних закладів. Інформацію про професійно-технічні навчальні заклади Миколаївської області можливо отримати на сайті Департаменту освіти, науки та молоді Миколаївської облдержадміністрації. Тому запрошуємо відвідати сайт наш і подивитися, які навчальні заклади, там номери телефонів приймальних комісій, адреси навчальних закладів, все вказано. Євгенія Олександрівна, якщо підсумувати нашу сьогоднішню бесіду, як ви вважаєте, як людина, яка стоїть у центрі цих подій, і ви бачите багато інформації, ви відстежуєте її, аналізуєте, наскільки сучасні абітурієнти, взагалі, наскільки сучасна молодь професійно вмотивована, наскільки вони бачать реальну ситуацію, куди вони йдуть навчатися, і вони знають, що буде надалі. Тому що сьогодні ми обираємо європейський вибір, сьогодні ми цінуємо, перш за все, професіоналізм. Якщо у кількох словах. Ну, зараз молодь, я вважаю, дуже спрямована на європейські цінності, на Європу. Ми прагнемо у сучасний світ і прагнемо отримувати сучасні знання, якомога якісніше.
І молодь зараз дуже впевнена у своїх силах і дуже прагне більшість молоді, я маю на увазі, більшість молоді прагне отримати якісні знання для свого подальшого розвитку і розвитку професійної кар'єри. Мотивація зараз у сучасному суспільстві дуже гарна. Молодь дуже змотивована, тому що, по-перше, усіх хвилює при вступі, яка професія користується попитом на ринки праці, і за цими стандартами вони більшість обирає професію. Мотивація, перш за все, фінансове благополуччя, фінансове складове. Теж, по-друге, мотивація – це якомога раніше отримувати освіту, починаючи з професійно-технічної освіти. Багато молоді кажуть, що необхідно отримувати професію, щоб якомога раніше здобувати, підвищувати кваліфікацію свою професійну і отримувати гроші. Знайти своє місце. Дуже дякую вам за сьогоднішню зустріч. Я бажаю вам всього найкращого і сподіваємося, що дійсно вступна кампанія 2015 року стартувала і вона буде успішною в плані того, що ми отримуємо високодосвідчених, висококваліфікованих фахівців, які будуть піднімати економіку і різні сфери України, наше життя, по суті справи, нашу державу. Дякую, до побачення. Дякую вам. Шановні друзі, підходить до завершення програма «Це вас хвилює». Я, Нелі Толмач, вдячна всім, хто був з нами. Всього вам найкращого і до зустрічі в ефірі.